У Луцьку на майданчику спортивного клубу «Адреналін Сіті» відбулись ігри першого туру регулярного чемпіонату України з флорболу серед юніорських команд 2005 року народження і молодших в категорії U12. У підсумку вихованці тернопільського клубу «Вікторія» стали абсолютними чемпіонами, здобувши у 5 матчах 5 перемог. На думку тренера, запорукою успіху є наполеглива та копітка робота кожного з гравців. Цього року склади команд змінилися. Гравці 2004 року пішли вже в категорію U14, а в U12 прийшло багато нових гравців. Практично зовсім інший склад команди. Але ці хлопці зараз на першому турі в місті Луцьк, вони здобули 5 перемог з 5, причому перемогли в самих сильних суперників Новороздільського Скіфа, Тернопільського Шторма з сильними рахунками. Тому це дуже приємно вражає, що цього року ми знову можемо підтверджувати свій статус чемпіонів України. Ну, для цього ще треба 2 тури. До речі, наступний тур буде в Тернополі 20-21 січня в арені СК «Політехнік». Запрошуємо всіх вболівальників і батьків, щоб прийшли підтримати наших чемпіонів, які цього року мають можливість знову підтвердити своє чемпіонство в чемпіонаті України. Капітан команди вважає, що на їхню результативність повпливала зіграність та бажання перемогти. Було в нас 8 команд, і ми 5 ігор з 5 перемогли. Ми забили 52 і 18 пропустили. Більше половини нашої команди попала в список бомбардирів в топ-10 крутіших бомбардирів першого туру. Більше гравців віддало більше пасів, ніж голів. І тому у нас така була ціль більше розігрувати команди, тобто, щоб був гол забитий в пусті ворота. Багато змінилося планів після першого туру, багато було змінено до першого туру. І ми дякуємо ще нашим батьківському фан-клубу за те, що вони нас підтримують. У флорболістів головна ціль не лише забивати м'ячі у чужі ворота, а й намагатися не пропускати у свої. Воротар Вікторії каже, що з цим завданням справився успішно. Було важко, бо різні команди, в них різні тактики, і вони розводять і в пас катають. А мені треба з флангу за флангу переходити. В одній грі мені до шпагату не вистачало 20 сантиметрів, в одній грі я став повністю на шпагат. Аби підтвердити статус чемпіона, тернопільським флорболістам наступного року доведеться зіграти ще 2 тури цього турніру. Юрій Луговий, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.